ворожий хробак виліз на зовні, сподіваючись, що як його писка не видно, то його самого теж не видно. Помилково, дуже необачний вчинок, адже очі і жало завжди поряд. Входящий. Недоброго вам ранку з України. Пси. Що тут у нас? Трошки прискоримо. Давай. Ой, головонька, бобо. Наступний. То вам лише здається, що він жваючий. Все, відпочиваю. Пришвидшимо. Ще пришвидшимо. Пришвидшимо. Так, тут зручно.